sir. Запрошую також на сцену усіх творців цього книжкового, але я думаю, більше, ніж книжкового проєкту. Марудне діло ювілей. Всі пера вмочені філей. Я ці рядки написала дуже давно, щоб близько не було ніяких ювілеїв. І я подумала, що це написала? Який ювілей? Який ювілей? Ну, мабуть, я думаю, заримувалося. Знаєте, звичка римувати. Ювілей. І забула. Аж тепер я зрозуміла. Справді, дуже марудне діло ювілей. І справді, пера внучні ювілей. Але якщо з ювілеєм можна, з ювілеєм собі можна дати раду. Можна не слухати всіляких таких високих слів. Можуть мене люди зрозуміти і самі їх не казати, не писати. Можна уникнути ювілейного вечора. Щоб там ніхто не віншував, не говорив казенних слів. Можна прийняти такий варіант, який зробило це видавництво. Уявляєте, вони запропонували презентацію. Це ж у нас презентація. І ми не будемо плутати жанрів. Правда, трошки вона якась така сердечна, трошки забагато людей, як на презентації. Я вам дуже вдячна, що ви прийшли, щоб ми знали, що ми разом. Розумієте, що ми потрібні одне одному. Я справді надумала повернутися в цю літературу, в цю культуру, бо важкий час – це завжди мій час. Але який час, то я не розумію. Ми зараз тут на презентації книжки. А у мене презентація життя. І я вам скажу, відчуття тяжке. З того боку мене відібрали життя, і з цього віднімають. Як зрештою усіх нас, усіх вас, ми би собі зичили чогось кращого, ми б собі зичили і незалежності, і достойної держави. На жаль, так є, як є. Але що ж, журитись, отут було багато слів про поразку, все ж, чого ж програли ми, чи ми програли? Ви знаєте, це ж так іде історія. Це її кроки. Впритул, звичайно, все це криза, крах. З дистанції часу так іде історія. І ми повинні зараз набратися сил, набратися спокою, набратися доброго гумору. Сміх перепалює, а в сльозах можна втопитись, не треба. Уже в нас радянська влада не переслідує, не забороняє, сиди і пиши історії, якісь речі для України. І тут дивне сталося. Раптом пішли такі якісь флюїди, шістдесятники. Та що там ті шістдесятники зробили? Вони такі-сякі шістдесятники. Історія? Ха-ха. Розумієте, патріотизм? Ги-ги. І, наприклад, може, хтось пам'ятає із старших, раптом з'явилося часто так на екрані, з'являлася така крилата фраза
Патріотизм – останнє убежище для негодяїв. А хто ж хоче бути негодяєм? І людям щось таке вставляли в голову, і вони послухали. Раптом зробилися смішними народних письменників, їм, скажімо, такого типу, як я. От. Чим вона займається? От. Якийсь народ, розумієте, в той час, коли треба щось таке модернове, щось таке, а що це буде? Ага, хай це буде андеграунд. Їхали, нікуди не приїхали, тому що андеграунд діло старе, це підземка, лондонська підземка. Куди ж поїдуть наші письменники? Розумієте, коли чекаєш голосу покоління, а кожне покоління приходить, і хай подасть свій камертональний голос, щоб, і щоб це рухалось надалі. Бо що собою являє 60-ту Китав сьогодні? Скільки там нас залишилось? А от дивіться, от Дзюба, так? От. Ось Юрій Щербак. Ага. Гарно це звучало, так? Я собі вийшла із спілки письменників, бо мені оце, розумієте, нудне скімлення набридло. От і взагалі незнайденість ні ідеї, ні мети, і завжди готовість, то була стагнація, то був стогін. Мені це обридло, розумієте? І я дуже добре прожила цей час або за своїм письмовим столом і за комп'ютером, або в експедиції в Чорнобильській зоні з рідкісними там поїздками, то, ну, то не буду казати, то не так цікаво. От. Хоча, власне, цікаво, бо то була Польща, я шукала матеріал для одної речі Париж, Бургундія, де шукала матеріал для іншої речі, словом, працювала. От. В цей час хтось сказав, що руки опускаються, ніхто нічого вже не хоче. Я цього не розумію. Я зараз не бачу поразки. Поразка може бути, або вона може бути в людях, або їй не може бути взагалі. Знаєте, є ж високовольтна лінія духу, яка проходить крізь усі віки. От ми до неї повинні і підключитися. Це буде рух опору. Це не означає, що треба виходити на вулиці, от, бити один одному морди або робити якісь демарші чи що. Треба бути людьми. І у мене таке враження, що люди скучили за собою. І оце, власне, що ви прийшли стільки на якусь одну презентацію, мені здається, що просто ви самі скучили за собою, ви скучили за атмосферою. Якось...